Продовжуємо серйозною інформацією. Масові псевдомінування знову пережила столиця. Лише напередодні повідомляли одразу про кілька мінувань. Серед великих об'єктів – два торговельно-розважальні центри, звідки довелося евакуйовувати людей. Ну, а також вибухотехнікам довелося працювати на мосту Патона і на ще кількох великих об'єктах одночасно. Ніяких вибухонебезпечних предметів під час перевірок не знайшли. Однак одного жартівника викрили. Про мінування повідомляв 27-річний чоловік із Чернігівщини. Для чого це робив, пояснити не зміг, бо був добряче на підпитку. Затриманому загрожує до 6 років в'язниці. Ну і в чому ж причина такого пожвавлення псевдомінерів, поговоримо з кандидатом медичних наук, лікарем-психіатром. Володимир Харитонов з нами наживо. Пане Володимире, вітаємо вас у нашому ефірі. Добрий день. Отже, псевдомінування – це не дрібне хуліганство, і відповідальність за таке доволі серйозна. Це кілька років за ґратами. А ми в наших ефірах, буває, повідомляємо про 3 таких повідомлення за один день. Може, це якийсь такий челендж, і зловмисники змагаються, хто більше замінує і не попадеться. У чому причина, як ви гадаєте? Ну, на самом деле, это очень сложный вопрос и многофакториальный. То есть причины бывают самые разные. Одна из причин – это безнаказанность. Вы знаете, что на самом деле достаточно нечасто выявляют этих людей, которые производят эти действия. А с другой стороны, мы знаем, что целая группа людей с различными психическими нарушениями также производят эти действия. И в этом плане ситуация, которая возникла сейчас, и сложные экономические состояния, и проблемы в современной медицине, я имею в виду реформирование, сейчас, в общем-то, подтягивает эти факторы. Нужно сказать, что мы знаем, да, что действия, связанные с сложными экономическими ситуациями, это давно известно. А вот фактор с реформированием сейчас для нас достаточно новый. Поскольку, вы знаете, изменения или так называемая реформа, которая сейчас происходит, ну, я не хочу говорить ничего специфического, но она имеет уже некоторые негативные моменты. Это к нам приходит информация, что некоторых пациентов с хроническими состояниями, такими как шизофрения, биполярные расстройства, которые длительно находились в стационарах, на сегодняшний день в стационарах долго держать не могут, и их отправляют по домам, где, собственно говоря, никто уже их не контролирует, и они делают то, что они делают. А як показує ваша практика, псевдомінери – це частіше молоді люди чи, можливо, діти, які не оцінили наслідків, ну, якщо йдеться про здорових осіб? Чи це дорослі, цілком свідомі люди, буває і таке? От що, ось, що каже статистика? Чаще всего це молоді люди, не подростки, які часто имеют какую-то определенную цель. Скажем, были случаи, когда минировали школы для того, чтобы избавиться от экзаменов или контрольных. Кроме этого, как я уже говорил, это люди с различными психическими заболеваниями. Некоторые, как мы уже знаем, они не имеют очень серьезные социальные проблемы. И для некоторых они, в общем-то, сами специально сдаются властям, для того, чтобы их устроили социально, опять же. Некоторым из них просто негде жить. Тобто, якщо йдеться про здорових людей і молодих, то це може бути якоюсь такою помилкою, яка, ну, в подальшому не понесе, можливо, якогось, ну, кримінального майбутнього чи поламаного життя. Можливо, це просто якесь таке несвідоме хуліганство дитяче. Таке може бути. Да, это может быть шалости. Но, опять же, они требуют серьезного рассмотрения, каждый случай индивидуальный, и в каждом отдельном случае своя мотивация. Поэтому, конечно, это нужно рассматривать в абсолютно индивидуально. Так чи інакше, це дзвіночок для особливої уваги від батьків. Дякуємо вам за відповіді, що долучилися до нашого ефіру. Про псевдомінерів і що штовхає людей на такі вчинки говорили з кандидатом медичних наук, лікарем-психіатром Володимиром